дивись, оце Нігоян. Чекай, ще подивитися вже потім. Але, ладно. Во, правильно текст, і во його скульптура. А де скульптура? Ну, за руку тягни далі. Цей соціально-мистецький проект має основну мету, яка задумана зруйнувати стереотип, що візуальне мистецтво доступне тільки людям, які бачать. Тобто представлені у виставці скульптори з Львівщини за ініціативи Ротаракт-клубу, це таке молоде крило Ротарі, створило 12 скульптур відомих українських особистостей. Тут є і Шептицький, і Шевченко, і нові такі відомі, як Сергій Нігоян, Мирослав Гонгадзе, те, що в принципі в людях на слугу, але люди, які не мають можливості візуально оцінити, як виглядають ці люди, тепер таку можливість, хоч опосередковано, але будуть мати. До кожної скульптури записаний звуковий супровід, записаний відомими виконавцями естрадними та українськими, це і Пономарьов, і Тіна Кароль. Тобто людина, яка незряча, має можливість підійти і під супровід відомого українського голоса, який розкаже про цю людину, чия скульптура представлена, має можливість шрифтом Брайля прочитати інформацію про цю людину і відчути руками, як ця людина виглядала, і створити, принаймні, образ, як ця людина може виглядати.